Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Про відновлення пошкоджених пам'ятників жертвам Голокосту в селі Богданівка та селищі міського типу Врадіївка говорили під час круглого столу представники єврейської спільноти, влади та історики. Директорка Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко говорить, руйнування пам'ятників жертвам Голокосту у Богданівці та Врадіївці – не перший випадок на Миколаївщині. І раніше були прецеденти. Згадайте, таке було і в Миколаєві. Але чи можна вважати таке нормальним? У нас такий багатоетнічний регіон, різні національності, і ми завжди жили в мирі. І якщо це дійсно акція спрямована на те, щоб підбурити національності різні до непорозуміння, то я думаю, ми повинні виступати проти таких випадків. Мітя Биков, який у дитинстві вижив у концентраційному таборі на території Богданівки, говорить, особисто він виділяв гроші на будівництво пам'ятника жертвам Голокосту. Чоловік звертається до представника районної влади з питанням, коли відновлять пошкоджений монумент. Прошу не робити з нас дурнів і розповісти конкретно, і намітити терміни, коли буде відновлено меморіал, який варварськи був понівечений. Голова Доманівської райдержадміністрації Євген Осечук говорить, на відновлення потрібні невеликі гроші. Вже знайшли інвесторів, зробили доручення, яке показали присутнім. Ми вже знаємо, де це робити, як це робити. Вирішуємося з фінансової частини. Я певний, що найближчим часом пам'ятка буде відновлена. На мою думку, покраще. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Наявність пандусів, висота порогу та ширина дверей. У Миколаєві стартувала всеукраїнська програма з перевірки благоустрою міста на доступність для людей з інвалідністю. До заходу приєдналося 12 миколаївських волонтерів, їх розділили на 6 команд. Вони протягом 4 днів перевірятимуть місто. За результатами виконаної роботи у травні сформується тостер «Всеукраїнський рейтинг доступності серед 10 міст». Тестовий рейтинг, ми відпрацьовуємо саму методологію перевірки, методологію оцінювання і створення рейтингу. І разом з тим визначаємо, скільки потрібно буде ресурсів нам для того, щоб масштабувати це на більшу кількість міст у майбутньому. Тому зараз це Миколаїв четверте місто, ще в нас в цьому році Кам'янець, Подільський, Вінниця. І рейтинг сам буде презентований в травні, а на форумі інклюзивності 30 листопада будуть проміжні результати, вже якісь дані будуть у нас. Найбільша козацька булава в Україні – бої гладіаторів та народні танці. На оглядовому майданчику археологічного городища «Дикий сад» відбувся захід Героїв України крізь віки. Свято приурочили до дня народження Миколаївської області. Тетяна Шмакова, гостя свята, говорить, сподобався одяг акторів. Ось вони, хлопчики, захоплені. Подивіться, як вони одягнені, як вони займаються цим. Це вже добре, що ось ця молодь, вона дійсно чимось цікавим займається. Мені дуже приємно. Участь у реконструкціях беруть члени історичних клубів з міста та області. Тут зібралися асоціація реконструкторів Миколаївщини і наше вільне козацьке товариство з області. Тут представлені хлопці з Вознесенської, з Нового Бугу, наші миколаївські козаки. Наша мета – показати героїв, захисників України, людей, які билися на цих землях, жили на цих землях. Ті культури, ті прошарки культури, ті прошарки бійців, які були тут із початку заснування цих земель, тобто від варварів, від кимерійців, від тих людей, які тут були, до українських наших вільних козаків, до сьогоденних наших бійців-захисників нашої України. Розпочались бої. Отже, дуже ризикований бій зараз, ви бачите між нашими варварами. Подивимося, хто переможе. Дуже досвідчений боєць чи його молодий опонент. Тімахер зараз атакує Мормелона, який озброєний великим щитом. Сергій Касьянов в образі гладіатора брав участь у двобоях.
У мене образ гладіатора, який представляє Демахера. Він, ну, як можете бачити, в кольчугі, два поножі, стальний шлем і два мечі. Один кривий клинок, другий прямий. Кривий клинок зветься Сіка, він для того, щоб заходити в противнику за щит і колоти його. Після двобоїв – козацькі розваги. Антоніна Квасниця в клубі козаків, її звуть Тоня Козачка, виконала танець зі зброєю. Це пляс, який показує бойовий танок з бойовими рухами, використовуючи зброю, ну, справжню загострену, тобто бойову. Показали миколаївцям і 100-кілограмову козацьку булаву. Її автори говорять, що більшої та важчої в Україні немає. Один з тих, хто її створював, Юрій Шевченко, розповів про значення цього символу. Це 20 шипів і 21 великий, 19 районів області і 20 місто Миколаїв. От так от 20 шипів – це є єднання громад Миколаївської області. І спільна мета. Чоловіки намагаються підняти булаву. Один, два, три, чотири, п'ять. Атмосфера, ось ця енергетика. Атмосфера, ось ця енергетика, ось ці приємні емоції мені дуже сподобалося. Дівчатам пропонували танець з хусткою. По-перше, не підготовлений, тому важко, але цікаво спробувати, особливо з чоловіком, козаком, який спробував, потрібно було відібрати косинку, старалася, як намагалася, щоб все ж таки перемогти. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.